Привезли до нас на ремонт компресорний блок SO7B. Тобто по об'єму робіт, що будуть які роботи виконуватися. Тобто, як бачимо, потрібно буде очистити поршень від закоксованості, від нагароутворення. То один ми вже майже на завершальному етапі, це є другий. Тобто це все, що є зайве, ці всі нагари, закоксованості, це потрібно видаляти. Ось. Так. Далі. По клапаній кришці бачимо, що бачимо. Також є нагароутворення, це залишки масла. Ось це все також максимально видаляємо, щоб воно все не попадало назад у компресор. Клапана плита у нас буде поліруватися, то вона у нас ось в такому стані. Також все, що зайве, потрібно видаляти. Клапана будуть під заміну, тобто ремкомплект клапаної плити буде виконаний. Також потрібно буде поправити різьбу, пройти плашкою. Це в нас М27 крок 1,5. Так, поршні ми вже підготували. Все очищено. Далі, клапана кришка також. Ось, все гарно. Все відчищено, все зайве абсолютно видалено. Все, от тепер він буде працювати. Не буде перегріватися, буде нормальна теплопровідність, теплопередача. Ось так і має бути. Клапана плита вже зібрана. Ось. Так, циліндр маслом змастили. Кільця не забуваємо розводити, але тільки розводимо кільця, а не клієнтів. І дивіться на рахунок клапаної кришки, що виходить. Дехто просто-напросто 2 рази там шморгнув дротяною щіткою і все. І каже, все, не виходить. Тут потрібно максимум її довести до такого рівня, щоб тільки був у нас чистий алюміній, чистий метал. Все. Нема такого не виходить. Є мало прикладних зусиль. Так, для очистки що було використано? White Spirit був використаний і також очисник карбюратора. Так, ось і все. Компресор зібраний. Різьбу ми освіжили. На сьогодні це буде все. Хіба що ось цього пацієнта сьогодні зробимо у 43102. Все, всім дякую за увагу. Щасливо!